Рік тому в Україні почалась одна з наймасштабніших пожеж нашої історії. Пекельний вогонь перетворював на згарища села та гектари лісу. І що найстрашніше, підступав до чорнобильських реакторів. Рятувальники майже одразу назвали дві основні версії пожежі – умисний підпал і наше традиційно весняне та абсолютно незаконне паління сухої трави. Щоб остаточно відбити бажання палити сухостій, тоді значно підвищили штрафи. Та минув рік, і Україна знову запалала. Люди вперто розводять багаття і байдуже, що перший сильний вітер може перекинути вогонь на ліс чи будинки. Наш Руслан Сміщук, який торік працював у зоні пожеж, вирішив знову поїхати туди. Чи повернулося життя у спалені місця? Далі. Черкащина, Тясьмінський заказник – це охоронні території майже первісної природи. Точніше, були такими днями, тут спалахнула пожежа. 50 гектарів насаджень перетворилися на попіл. Тепер над згарищем кружляють ворони, а по мертвій землі ходять козулі. Від такої картини тутешніх жителів серце рветься. Саме страшне, що вигоріло, і фазани, фазарки сиділи на яйцях, але ж, бачите, вийшло так, що мертва зона сталася. Селяни впевнені, це був умисний підпал, бо цю земельну ділянку давно облюбувала місцева агрофірма. Траву підпалили одночасно в кількох місцях. Загорання почалося і з сторони моста, і зі сторони сміттєзвалища. Звідти почалося загорання. І тут ще два. Ішов вітер зі сторони Сміли, зі сторони Сміли йшов вітер, і гнав його в сторону Бузукова. А ось так виглядали наслідки іншої пожежі. Теж на Черкащині. Хтось підпалив очерет і вогонь перекинувся на автомобілі рибалок. Берегова смуга зайнялася одразу в сімох місцях і вогонь наближався до орнітологічного заповідника. Здебільшого причиною найстрашніших та наймасштабніших пожеж є банальне паління сухостою. Хоча це незаконно, але традиція поки не переможна. Ото вивезли на мусорку, а тоді сільська рада буде лаятися. Щоб вивезли на мусорку гілля. Ну куди нам вести його? Штраф за таке господарювання від 3 до 7 тисяч гривень. Та це нікого не лякає. Щойно сходить сніг, як українські села затягує дим. Починається з маленького багаття, а закінчується ось так, як днями на Київщині. Або навіть так. Рівно рік тому Чорнобильська зона, Київські та Житомирські ліси палали, а з ними горіли цілі села. Вогонь розходився на кілометри. Тисячі рятувальників гасили полум'я кілька тижнів. І ті лісові пожежі стали найпотужнішими за останні 20 років. Було більше 50 тисяч возгорань, при яких було фактично істріблено повністю 40 тисяч гектар екосистем. Так виглядали ліси біля одного із найпотужніших осередків на Житомирщині в Овруцькому районі. Це між білоруським кордоном та зоною відчуження. А ось як усе виглядає зараз. Рік тому ці ліси нагадували знімальний майданчик якогось апокаліптичного фільму. Навкруги лише полум'я та попіл. Тоді вогонь знищив тисячі гектарів насаджень. Зараз природа потроху відроджується. Тут вже посадили молоді дерева, але й досі видовище дуже гнітюче. Лісовими дорогами ми заглиблюємося всередину осередку пожежі. І чим глибше, тим видовище страшніше. На жаль, значна площа згарищ виглядає саме так. Вони не прибрані, не розібрані, нових дерев тут не висаджували. І це при тому, що ця ділянка знаходиться біля дороги, тобто сюди доволі легко дістатися. Що ж, в глибині лісу можна лише здогадуватися. Поки мандруємо лісовими дорогами, постійно зустрічаємо вантажівки із деревиною. Здебільшого попиляні стовбури зі слідами вогню. А невдовзі натрапляємо і на лісорубів. Стовбур за стовбуром, гектар за гектаром. Одразу кілька бригад проводять чистку лісу від згорілих дерев. Підходимо ближче. Це може місяць, лічно ми цю бригаду приїхали. Ще бригади дали поміч Західної України, хлопці рубають. Яків та його колеги – лісники із Франківщини. Якби ліс хоч такий згорів, що товстий, то скоріше його пиляєш. Ну, а самі бачите, який ліс. Ліс такий, що не дуже, тут треба попрацювати. Значна частина лісу зараз у талій воді, і це заважає вирубці.
А от рік тому тут, на жаль, геть не випало снігу, що і стало причиною такої масштабності пожеж. Полум'я знищувала і дерева, і перетворювала на попіл мох, мис та хвою. Невдовзі дістаємося до вже розчищених від згорілих стовбурів територій. Зараз їх ось так вручну засаджують сосонками та берізками. Дуб і сосна, тут де-то 2 гектара. Ні, а так саджанців багато. Вже до 30 гектар посадили ліса. Березу рвемо вже зразу, щоб заготовка була. Потім сосну викопуємо з питовника. І на гектарі йде 1500 отаких саджанців. Роботи з відновлення лісу почалися ще торік. Тривало всю осінь та навіть частину зими. І зараз тільки не зійшли сніги. Та вручну швидко такі величезні території не відновити. Та інших варіантів нема. Нема техніки, немає нічого. Чим його працювати? Щоб була техніка яка нова, чи що, а то нічого, так кинули. Їдемо далі, періодично натрапляємо на ось такі пожежні водозабори. Торік їх не було, і це створювало великі проблеми. Пожежникам доводилося їздити по воду за кілометри. А ми дістаємося Магдина та Личманів. Це глухі лісові села на кордоні із зоною відчуження. Вигоріли майже вщент. Повтекали сюди, за мене забрали в Гладковичі, там родні. Я там переночував, потім вони подзвонили. У Житомир до дітей, де діти приїхали, машини забрали. Я в Житомирі був, тиждень сидів з бабою. А потім у мене тихо, то знову діти привезли сюди. Федір Кузьмич живе в Лічманах усе своє довге життя. 84 роки. Каже, що після пожежі маленькі лісові села стали ще меншими. Поїхало мото 4 сім'ї, якщо як я знаю. Переважно тут залишилися старовіри. Журналістів і камер вони стороняться. Світом за межами лісу, схоже, не дуже цікавляться. Але потроху відбудовуються. Зараз тут навряд чи є ризик нових пожеж, бо весняний паводок навіть заболотив деякі ділянки. Та прогнози екологів невтішні. Ближче до літа ці ліси та інші території, від Карпати до Азову, знову можуть спалахнути. 2021 год ожидается еще более жарким, чем предыдущий, который, кстати, 2020 год побил все температурные рекорды. І причина в глобальних змінах клімату. От тільки звички українців, на жаль, ані трохи не змінюються. Руслан Сміщук, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко та Максим Чеблін. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».